Він був хоробрим, мужньо боровся, безстрашно загинув. Ярослав Бобер з Дейманівки – гідний звання Героя України. Організований, чесний. Все життя досягав своєї мети. Мріяв про високі військові звання та тепер служить в Небесному легіоні. Ярослав здобув першу освіту в Роменському технікумі механізації. Пізніше вступив на заочну форму навчання у Сумах. У 2012 році служив морським піхотинцем у Севастополі. Події 2014 року застали Ярослава вдома, але чоловік не стояв осторонь. Ми приїхали в районний центр, так, а нам кажуть, ви знаєте, що ваш син вже в військкоматі зібрав документи і він вже підписує контракт. Ми туди, ну вже він сказав, я повинен іти, хлопці, і все, і я 95-ту. Йому дуже хотілося 95-ту, тому що там вже ж десантура. І пішов він туди. У складі 13-го десантно-розвідувального батальйону Ярослав Бобер 3 роки провів у зоні АТО. Під час проходження служби змінив 7 ротацій, кожна довжиною понад півроку. По закінченню контракту повернувся додому з контузією та ураженим плечем. Він приїхав додому і, ну, думали на роботу. І от він їхав устроюватися на роботу інженером, так як по спеціальності, так як у нього вища освіта, і непогано він в техніці розбирається. А треба була довідка якась із військкомату. І от він зайшов в військкомат і йому предложили там посаду. І він залишився у Срібному військкоматі на посаді зв'язківця. У військкоматі Ярослав прослужив 6 місяців. Прийшла на воєнкомат рознарядка з обласного воєнкомату, що в академіях сухопутних військ, видно, що вже вище командування знало, що стоїть орда на цьому, на границі, і просто не вистачає в армії, видно, що командирів зводів. І в академіях сухопутних військ, для кого є вища освіта, а не було воєнних кафедр. Для таких хлопців була організована, особливо для атовців, були організовані, як вони називалися, курси лідерства. І він поїхав поступати на ці курси лідерства у Львівську академію сухопутних військ. Він здав екзамени і поступив він на годічні курси у Львівську академію сухопутних військ на танковий факультет. На танкістів. У 21-му році він закінчив, ми їздили туди на присягу. Він такий гордий був в цій формі. Ми як зайшли на плац, він як глянув, ми трошки спізнилися, але він як глянув, що ми приїхали, так він світився, наче сонечко в тій формі, в нього наче іскри від нього відходили. Так йому хотілося форму. Він все весь час старався бути першим там. Там воно, ну, щоб у нього перший, другий, щоб він ніде не відставав, щоб зачоти в нього були. Ну, і це він не просто год вони. Їх там учили вже в такому возрасті, розумієте, вже не зрівняться з 18-річним, і бігали, і стрибали, і на полігоні йому важко, ну, він старався, дуже він старався, він дуже хотів, і як ми вже тоді, ну, його вітати, то він каже, я зумів, я став офіцером. Ярославу дуже допомогла професія механізатора, додає батько. Як я сів у танк, батя, я кажу, я зразу, це той самий трактор, газу вперед, гашетку, яка й пішов. І йому за що цього він над ними був на голову вищий, що за його за спиною був дуже великий бойовий опит уже. І йому з цим було набагато легше вчитися в академії цей. Після закінчення ж академії він, звісно, горів, він сіяв, він наконець-то добився того, що він хотів. Я думаю, що він там був і між друзями не на поганому щиту, бо ми як прийшли туди, нас усі обступили. Ця Настя біжить і каже, де моя сім'я, обнімає нас, де моя сім'я. Я якось думаю, ну, незнайома дівчина біжить, а вона каже, ви повірте, ви як посилки присилали, ми голодні там на полігонах на той, посилки присилали, ваша тушонка, ваша той. І вони такі всі біля нас, ми на другий день по Львову ходили, майже всі гуртом, як наче сім'я. Я думаю, що він там був серед друзів. Не один із останніх. Він знайшов, це його, його друзі, це наче його рідня була. І він дуже гордився. Я не можу передати, як він в цій формі гордився. Перший шлюб подарував Ярославу сина, Артурчика. Та подружнє життя не склалося. Пізніше, під час навчання у Львівській області, чоловік познайомився з Мар'яною. Наша невістка Мар'яна, вона облишила все і поїхала з ним в нікуди.
Вона поїхала з ним. Я сказала, я їду тільки з ним. Він прийняв посаду, зняли вони там квартиру. Він дуже так переживав, як його сприймуть. Ну він у нас такий і пожаліє, і накричить, дуже справедливий. Своїх підлеглих Ярослав Бобер супроводжував на навчанні. Військові удосконалювали свої вміння, ніби відчуваючи загрозу від ворога. У лютому 2023-го чоловіка разом з бригадою відкомандирували у Миколаївську область на навчальні злагодження. 18 лютого Ярослав лише на 12 годин зміг приїхати до рідних. Цього дня він одружувався з Мар'яною. Саме цього дня свого сина Оксана та Олексій обіймали востаннє. Він був у кафе, він уже весь був на телефоні. Уже він з волонтерами зв'язувався. Йому треба було масетки, йому треба було там якісь на сідушки. Коврики на тапки. Він уже був весь у телефонному розмова, телефонному режимі, бо він должен був до Одеси доїхати, там йому должні масетки передати, там должні його зустріти хлопці. Уже він був не наш. 24 лютого, ранок, обстріли. Батько та син по різні боки телефонного дроту. Кажу, синок, що війна почалася? Він, да, батя, каже, першу атаку відбили, каже, мені ніколи, каже, з тобою, як в мене яка минутка свободна появиться, я тобі зразу перезвоню. Це вони були у Залізному порту. Атака за атакою, тяжкі бої, відступ. Все, аби зберегти життя своїх побратимів. Антонівський міст, потреба в паливі. Видніється автозаправна станція та все зачинено. Три танки тримають міст. В одному з них – Ярослав Бобер. «Доки живий», – сказав чоловік під час телефонної розмови однокласнику. Він, видно, вже тоді вже екіпаж відпустив. І стояв, вже як свідки нам розказують, що він стояв в такому місцині, що тільки хто на міст витикається, його, він усе продивлявся, його не дуже було розумно, він стояв. Він залишився на мосту, відпустивши свій екіпаж, і він прикривав відход своєї бригади 59-ї, бо вже вони відходили туди до Миколаєва, він здержував цей натиск. Понад 2 години Ярослав стримував наступ росіян на Антонівському мосту. Чоловік продовжував би бій, аби не авіаналіт. Ці події описав Максим Добринін, житель Херсонщини, що проживає в 100 метрах від мосту. Максим пізніше в листі батькам пише. 25 лютого 2022 року о 10:00 пішов до Антонівського моста оцінити ситуацію після нічного обстрілу. Побачив біля автозаправки танк ЗСУ із незначними пошкодженнями правого боку. Між танком і бочкою з пропаном побачив вирву від авіабомби. Вирішив обстежити танк на наявність екіпажу. Знайшов на сидінні справа танкіста. Його права рука була зафіксована на оптичному приладі. На підмізинному пальці була обручка. Спробував дістати бійця з танку, але не зміг. Оглянув кишені, знайшов телефон. Документів не було. Максим телефоном зв'язався з рідними Ярослава. Так подружжя Бобер дізналося про героїчну загибель сина. Батьки благали жителя Херсонщини дістати загиблого сина з танка. 26 лютого приблизно о 10:30 я пішов до танку по Ярослава з сусідом В'ячеславом Довгоручко, описує події Максим. На заправці були люди. Під дахом заправочного терміналу стояв танк. Його двигун працював. Зі своєї позиції визначити, чиї це були війська, не зміг. Тому повернувся у місто, аби не піддавати себе небезпеці. Відмовити батькам Ярослава Максим не зміг. Оксана та Олексій Бобер у свою чергу також намагалися знайти підтримку. На допомогу прийшов священнослужитель. Іде наш батюшка, отець Іван. Ну і він підійшов, каже, що случилось, тому що субота, нікого людей нема, війна, нікого пусти. Площа пуста. Він каже, ну що, ми розказали, Люня розказав йому цю ситуацію. Він каже, я нічого не обіцяю. Але, каже, я допоможу, чим зможу. Ми навіть не думали, що нам він допоможе. Ну і виходить так, що він зв'язується із Ніжином. Ніжин зв'язався з херсонським батюшкою Силуаном. І оцей Максим уже з батюшкою Силуаном там у Херсоні. І беруть ще якогось сусіда машиною на Потемки, вже під'їжджають до моста, і щоб забрати Йорика. У листі Максим пише.
27 лютого зранку я зустрівся з священнослужителем Силуаном. Він приїхав на особистій автівці з іще одним чоловіком. Вони чекали мене на Кіндійському мосту, адже територія вже була під контролем окупантів. Я пішов домовлятися. Рашисти змусили мене роздягнутися. Повністю. Потім вийшов старший, на мою думку, капітан. Він розпитував мене про загиблого військового. Він дозволив забрати танкіста. Разом з священником ми під'їхали автомобілем ближче. Автівку лишили за 50 метрів від заправної станції. Разом з помічником дістали Ярослава з танку і відвезли на судово-медичну експертизу. Питанням захоронення займався отець Силуан. Батьки ж просили працівницю моргу залишити тіло сина на деякий термін. Сподівалися, що зможуть захоронити його самостійно. А тоді вона зателефонувала якраз перед моїм день народження, це в мене якраз 8 березня, що каже, ви пойміть, у мене скільки лежить, навіть діток загиблих маленьких, ми будемо ховати ваших. Ну, ми, каже, все вам розкажемо, який ряд, все запишемо, ви будете знати. На прохання Оксани та Олексія Силуан, священнослужитель з Херсону, встановив на місці поховання Ярослава хрест. У соцмережах він пише: «Не покинув броньовану машину, як справжній командир і християнин, сам прикриваючи відступ. На тілі воїна Ярослава, коли його витягнули з танку, не побачили ушкоджень. На обличчі не було гримаси смерті чи болю. Наче він заснув у своїй командирській башточці». Після відбиття ворога на Херсонщині у січні 2023 року тіло Ярослава Бобера волонтери разом з працівниками військомату доправили до міста Дніпро. Керівництво «100 батьківщини» нам пішло на зустріч, виділили нам буса, і ми поїхали в Дніпро, хлопців з воєнкомата дали нам. І ми поїхали у цьому 21 січня, ми його забрали із Дніпра, нам привезли його в Дніпро, і з Дніпра нам ми вже забрали його, привезли додому. 22 січня ми вдруге його поховали вже на Слів'янщині. Вся Слів'янщина прощалася. На старшого брата рівняється Максим. Зараз він навчається в Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Герой же відійшов у вічність, охороняє сонячну блакить над українцями. Ціною власного життя молодший лейтенант Ярослав Бобер врятував особовий склад. Дав час на відступ та побудову лінії оборони для захисту Миколаївщини. Волонтери, побратими та батьки загиблого Ярослава вважають, що він заслуговує на присвоєння звання Героя України, хоч і вже нагороджений посмертно орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Батько звертається до кожного. Дорогі мої земляки, я прошу вас підтримати своїм голосуванням і підтримати петицію, яку подали волонтери в місті з нами на сайт президента по присвоєння моєму сину звання Героя України. Мій син у перший день війни віддав своє життя, не задумуючись. Бився на Антоновському мосту до останнього снаряда. Він думав, що він зможе одним танком держати ту орду. Благодаря йому бригада успіла переформуватися і стати на оборону Миколаєва. І благодаря тому, що бригада успіла одійти, може, якраз його подвигу на Антоновському мосту, ми вистояли біля під Миколаєвом. Для того, щоб підтримати петицію, потрібно перейти на сайт офіційного представництва президента України чи відсканувати QR-код, котрий ви бачите на екрані.